Вітаємо вас всіх на нашому вебінарі. Ми почнемо за кілька хвилин. Hi everybody, I'm Karen Looney and I'm a clinical psychologist here in St. Patrick's Mental Health Services. So I'm very happy to be speaking to you this evening about the power threat meaning framework. Вітаю всіх учасників. Мене звуть Карен Луні. Я клінічний психолог Центру здоров'я St. Patrick's Mental Health Services. І я сьогодні рада поговорити з вами про підхід в психіатрії, який базується на урахуванні загроз влади. And can I just say a quick thanks to Aisling Gleeson, who's an assistant psychologist who worked with me, who helped me with some of these slides. Також я хочу подякувати моїй колезі Ейшлін, яка працює з нами, яка допомагала мені укладати ці слайди. So we can just push on to the first slide there. So essentially, what you're looking at here is what's known as the overview document for the power threat meaning framework. And essentially, this is a document by Johnson and Boyle published in 2018. Те, що ви бачите перед собою, це базовий документ, який дає власне бачення того, що має на увазі цей підхід. Тут зібрані головні принципи цієї парадигми. І вона була в більш-менш такому об'ємному форматі, виражена Джонстон і Бойл у 2018 році. And it's basically an alternative to more traditional models of distress than those based on psychiatric diagnosis. І це можна назвати альтернативним баченням, альтернативним підходом до звиклих моделей дистресу, власне, які базуються на психіатричних діагнозах і взагалі під психіатричним діагнозом. So on the next slide, to understand what this framework is, we need to think about the context and why it was written. Для того, щоб розуміти, що це за принципи, що це за структури, нам, перш за все, потрібно розуміти контекст, в якому ця структура сформувалась. And to do that, we need to think about psychiatric diagnoses and some of the problems with psychiatric diagnoses. Для того, щоб цей контекст зрозуміти, нам потрібно подумати про ту ситуацію, яка склалась з психіатричними діагнозами, і проблеми, які пов'язані з цією темою. So next slide, please. So thinking generally, even in a medical context, why do we need diagnoses in the first place? Взагалі, для того, щоб подумати на широкий загал, нам перше за все потрібно задати себе питання, для чого саме нам потрібні діагнози. Well, diagnoses are, we hope, part of a scientific classification system based on sound evidence, and they allow us to do a number of things. Ми говоримо про те, що діагнози є частиною наукової системи класифікації, які засновані на обґрунтованих доказах, і за допомогою діагнозу ми можемо робити декілька речей. So they allow for treatment planning, they give us information about prognosis, information about causation, they aid communication between clinicians and service users, and they provide a basis for research. Наприклад, вони дають можливість побудувати план терапії, зробити певний прогноз щодо того, як буде розвиватися певний розлад, побудувати причинно-наслідковий зв'язок цього розладу. Вони допомагають спілкуватися між клініцистами, а також між клініцистом і пацієнтом, і також діагнози створюють базу для дослідження. So on the next slide there, so what are the current systems of psychiatric diagnosis? Тут на цьому слайді ми оглянемо поточні системи психіатричного діагностики. So the American system, and that's also often used here, is the Diagnostic and Statistical Manual 5, text revision published in March 2022.
Мгм. Ось тут на цьому слайді ви бачите американський підхід до діагностики психіатричної. Це так званий DSM, діагностична та статистична інструкція. Його було 5 видань, і на цей час ми користуємося останнім виданням, 5-м DSM, який було видано у березні 2022 року. And then on the next, DSM, вибачте. and then on the next slide, of course, the kind of European system, which is the International Classification of Diseases 11, ICD 11, also published in 2022. This includes medical illnesses as well as psychiatric disorders. А в Європі, на широкому загалу, також і в Україні, і взагалі в Європі ми користуємося скоріше офіційно не попереднім ДСМ, а офіційно ми використовуємо МХБ або ICD. І у 2022-му вийшов вже офіційно застосовується останній класифікатор 11. До цього ми користувалися 10-м МХБ, зараз ми користуємося 11-м МХБ. So just on the next slide then, coming back to medical diagnoses, what do we mean by these? And Mary Boyle in 1999 has written quite a bit about this. Угу. Що взагалі ми маємо на увазі під медичним діагнозом? Ось ми бачимо, що цю тему задавали дослідники ще в 1999 році. So there's some kind of pattern in symptoms or subjective complaints. Це певні закономірності в симптомах, які в випадку з психіатричними діагнозами або взагалі з медичними діагнозами теж виражаються в суб'єктивних скаргах пацієнта. Which then leads on to identifiable signs, something objectively verifiable and measurable. Також це ознаки, які можна ідентифікувати і, що важливо, об'єктивно перевірити і виміряти. And the reliable association of signs with particular clusters of symptoms, where it is assumed that the sign precedes the symptom, leads to the creation of a concept. І теж важливо, щоб це був надійний зв'язок ознак з певними кластерами симптомів, де передбачається, що ознака передує симптомам і призводить до створення певної медичної концепції. And the concept then becomes the basis for further research and refinement. І потім ця концепція стає основою для подальших досліджень і вдосконалень. So for example, on the next slide. So why does this person have headaches? Because they have a brain tumor. Наприклад, чому у цій людині головний біль? Тому що в неї пухлина мозку. So how do we know they have a brain tumor? Because it shows up on an X-ray or in a blood test or in some other physical investigation. А яким чином ми можемо дізнатися, що у людини пухлина? Тому що це показує рентген, аналіз крові та або інші фізіологічні дослідження. So the symptom is the headache, the sign is the tumor on the scan. Угу. Тобто симптом – це пухлина мозку, але ознаки – це те, що нам показує дослідження, наприклад, те, що нам може показувати рентген. And the concept is brain cancers or benign types of cerebral tumors, for example. Угу. І приклад – це, наприклад, ось ми говоримо про онкологічний приклад. So on the next slide there. So there are a number of problems with psychiatric diagnoses that Johnston, Boyle, and various other writers have highlighted, and I'm going to talk you through those problems now. Але якщо ми говоримо про психіатричний діагноз, Джонсон Бойл зазначив декілька проблем, що вибивається з цими самими принципами медицини, коли ми приходимо до психіатрії, і зараз я це трохи зазначу. And there are more problems than I have time to highlight, but I will talk you through some key ones. Чесно кажучи, є ще багато більше проблем, але я не впевнена, що всі я зможу сьогодні окреслити. So the first problem is the problem of circular arguments. Перша проблема – це проблема циклічних аргументів. So without confirming biological markers or signs, diagnoses are not an explanation.
Без об'єктивного підтвердження біологічних маркерів чи ознак діагнозу не можна пояснювати. So on the next slide, we have an example of this. Ось, наприклад, приклад на цьому слайді. So why does this person have delusions? Because they have schizophrenia. How do we know they have schizophrenia? Because they have delusions. І ось, наприклад, те, що ми бачимо. Чому у цій людині галюцинації? Тому що у неї шизофренія. А як ми дізнаємося, що у неї шизофренія? Тому що у неї галюцинації. Тобто один аргумент замикається іншим. And on the next slide there, please, Amanda. So there are no medical tests for psychiatric problems. And this led David Kuiper, who was the chair of the DSM-5 committee, to say, we've been telling patients for several decades that we are waiting for biomarkers. We're still waiting. Проблема в тому, що для психіатричних діагнозів немає певних біологічних аналізів, тестувань, досліджень. Ми не можемо це якось виміряти біологічно. І ось доктор Девід Куфер, голова комітету DSM-5, якраз і зазначив, що ми декілька десятиліть говорили пацієнтам, що чекаємо на ці біомаркери, але ми все ще чекаємо на них. And although this is fairly widely written about, it's not well known by the general public. І що важливо, що це все про те, що ми говоримо, зазвичай не говорить на широкий загал. And on the next slide there, just another paper written in 2020 by David Kingdon, asking why hasn't neuroscience delivered for psychiatry? І ось приклад статті, яка була написана Девідом Кінгдомом, і це стаття, яка була названа «Чому нейронауки досі не застосовані в психіатрії». And he asks, this was in the British Journal of Psychiatry Bulletin, biological research has produced major advances in our understanding of our bodies, and where systems go wrong is producing remedies to address these, but it has yet to do the same for the mind. І ось цитата, яку ми обрали з цієї статті. Біологічні дослідження досягли значного прогресу в розумінні наших тіл. І якщо в організмі щось йде не так, виробляються засоби для вимірювання і вирішення цих проблем, але це все ще неможливо, якщо річ йде про розум. And this is because no causative biological evidence has been found for the major mental disorders. І це відбувається тому, що досі не було знайдено біологічних доказів основних психічних розладів. And on the next slide there, other causal research, which I guess once showed promise. So alongside the lack of evidence from neuroscience, there's also a kind of paucity of causal factors identified in genetic research. Були звичайно ж, відбувалося дуже багато досліджень, які намагалися зробити певні кроки просування в цій темі. Поряд з відсутністю доказів з нейронауки відбувалися деякі генетичні дослідження. So there's a quote here from Jonathan Flint, who's one of the authors of the second edition of How Genes Influence Behavior, which I understand is quite an important textbook for geneticists, saying literally thousands of papers reporting the results of physiological candidate gene association tests are now considered to be false positives. It's not too harsh to say simply that these studies have taught us nothing useful about the genetic basis of psychiatric disease. І ось Джонатан Флінт у своїй статті 2020 року зазначив, що, наприклад, якщо ми досліджуємо, як гени впливають на поведінку, було написано буквально 1000 статей, які повідомляли про результати фізіологічних тестів, але зараз вони вважаються хибно позитивними. І не буде перебільшенням просто сказати, що ці дослідження не навчили нас нічому корисному щодо генетичної основи психічних захворювань. And on the next slide there, just a comment on, I guess, another kind of area which was once sort of widely accepted, this idea of the chemical imbalance theory of depression. Наприклад, якийсь час була дуже розповсюджена теорія хімічного дисбалансу при депресивних розладах. So this has, on the next slide,
largely being debunked. There was a very important paper published in 2022 which didn't produce any new research. It was a systematic umbrella review of evidence already in existence. І ось, наприклад, в журналі «Молекулярна психіатрія» у 2022 році вийшла стаття, яка не вказала ні на які нові... Sorry? No, you finish. Can you repeat, please? So this is a systematic review and... So it didn't produce any new evidence. It merely, reviewed and combined evidence that was already existing. І в цій статті не було наведено ніяких жодних досліджень, ніяких жодних відкриттів, там тільки ще раз оглядалися вже існуючі дослідження. So based on a large number of studies reviewed, the authors concluded the following. І базуючись на попередніх багатьох дослідженнях, автори цієї статті заключили наступне. So there is no consistent evidence of there being an association between serotonin and depression. Що немає остаточно доказаних свідчень про те, що існує причинно-слідковий зв'язок між рівнем серотоніну і депресією. And no support for the hypothesis that depression is caused by lowered serotonin activity or concentrations. І ми не можемо навести жодної підтримки гіпотези, що депресія викликана зниженим рівнем серотоніну. And on the next slide, what's interesting about this paper was that it caused a huge response in public media. Що важливо в цій статті, що за нею послідував великий така хвиля відгуків в різних засобах масової інформації. And this is just a sample of the kinds of headlines that were published in the weeks and months after this paper was published. І ось ви можете побачити декілька прикладів заголовків статей, які були далі виходили як відгук на цю публікацію. So, for example, in The Guardian, little evidence that chemical imbalance causes depression. UCL scientists find researchers question use of antidepressants prescribed to 1 in 6 UK adults. І ось, наприклад, як зазначила видання Guardian, що існує досить мало доказів того, що хімічний дисбаланс викликає депресію, вважають вчені. І дослідники ставили під сумнів використання антидепресантів, які призначаються кожному шостому дорослому жителю Великобританії. And I guess the level of response in the public just highlighted how much the public had believed this idea of a chemical imbalance. І ось ця хвиля відгуків і цієї реакції, мені здається, підкреслює, що насправді те, як широкий загал людей насправді вірив в цю концепцію хімічного дисбалансу. So on the next slide there, kind of pulling this together, critics of the current psychiatric diagnostic systems are saying clearly, in short, there's no evidence of causal factors from neuroscience, brain chemistry, genetics, or biology for mental health problems. Коротше кажучи, якщо підсумовувати все, що ми сказали, досить на наш час немає остаточних доказів, причинних факторів і маркерів із нейронаук, досліджень, які ми знаємо про хімію, біохімію мозку, генетики чи біології, які б застосовували саме для проблем психічного здоров'я. And on to the next slide there. So another problem with psychiatric diagnosis as they stand is the problem of diagnostic heterogeneity. Наступна проблема, яка виникає, коли ми говоримо про діагностику психіатричних розладів, це певний рівень неоднорідності. So the current systems have been criticized for a level of heterogeneity that makes them scientifically unsound, or as they have been described, a disingenuous categorical system. Сучасні підходи і сучасні голоси наших колег звучать як критика
цієї проблеми за рівень неоднорідності, який робить діагностику науково необґрунтовану, або теж є певна проблема, що це не досить може бути не досить правдиво категоріальна система, вибачте. So, for example, two people could receive the same psychiatric diagnosis without sharing any of the same symptoms. Наприклад, дві людини можуть отримати той самий психіатричний діагноз, не маючи однакових симптомів. And, there's a number of papers on this, but just choosing one, Young et al. In 2014 memorably calculated that in the DSM-5, there are 270 million combinations of symptoms that would meet the criteria for both PTSD and major depressive disorder. Є багато різних джерел, де ви це можете все познайомитися з цією критикою. Але, наприклад, ми тут привели Юнга, який в 2014 році підрахував, що в DSM-5 існує близько 270 мільйонів комбінацій симптомів, які відповідатимуть критеріям як ПТСР, так і великого депресивного розладу. So with this much heterogeneity, it's hard to see how there are meaningful concepts behind these. І за цієї всієї неоднорідності дуже важко викремити якусь конкретну категорію і категоріальний підхід. On the next slide, please, Amanda. So another problem is the problem of subjective judgments. Наступна проблема – це проблема суб'єктивних суджень. So because there are no medical tests showing underlying signs, diagnoses are based on clinical judgments, which are going to be subjective and culturally relative. І оскільки немає таких об'єктивних медичних тестів, які б виявляли основні симптоми, діагнози ґрунтуються на клінічних судженнях, які часто є досить суб'єктивними та базуються на контексті культури. And on the next slide, so for example, in DSM-5-TR, there's a new disorder has been added called prolonged grief disorder. Наприклад, у новому класифікаторі DSM-5-TR було додано новий розлад, який називається розлад пролонгованого горювання. So the diagnosis requires the loss of a loved one has to have occurred at least a year ago for adults and at least 6 months ago for children and adolescents. І цей діагноз вимагає, щоб втрата близької людини сталася у пацієнта щонайменше рік тому для дорослих і щонайменше 6 місяців тому для дітей та підлітків. And in addition, it states the person's bereavement lasts longer than might be expected based on social, cultural, or religious norms. Крім того, класифікатор зазначає, що втрата людини повинна тривати у пацієнта довше, ніж можна очікувати на основі соціальних, культурних або релігійних норм. So there's a number of problems with this. So first of all, who can judge what is expected based on social, cultural, or religious norms? І одразу ж виникає питання, наприклад, хто ці люди, які можуть виносити судження, що є очікуваним, що є нормальним в контексті соціальних, культурних або релігійних норм. I'm a clinical psychologist. I work in adult mental health. I can't tell you what's normal for an adult who's lost a loved one. Я клінічний психолог, я працюю в стаціонарі, я бачу багато пацієнтів роками, але я досі не можу сказати, що є нормальним в питаннях до людини, яка втратила близьку людину. For a child who maybe has lost a parent, 6 months seems very, very short to me. Або, наприклад, якщо ми говоримо про дитину, яка втратила батьків, 6 місяців горювання здається мені дуже-дуже коротким строком. And also, it's not clear from the criteria. Is it that 6 months or more is considered pathological, or is it what's based on the social norms? It's unclear. І також тут виникає певні суперечки і незрозуміння. Ми вважаємо чимось нормальним, що триває більше, ніж рік або 6 місяців, або ми скоріше ґрунтуємося на соціальних, культурних або релігійних нормах. And on the next slide,
Because diagnoses are based on subjective judgments, they're always going to be culturally and historically relative. І оскільки діагнози базуються на суб'єктивних судженнях, вони також є відносними в культурному та історичному плані. So there are multiple examples of so-called disorders which have been abandoned due to changing cultural norms. For example, homosexuality used to be considered a disorder, and something called drapetomania. Наприклад, є багато розладів, які колись були в психіатричному переліку, але зараз ми вже їх не застосовуємо, тому що це щось, що було викликано скоріше культурою, але зараз вважається, а не об'єктивними показниками. І зараз це не вважається психіатричним відхиленням. Наприклад, це гомосексуалізм або те, що називалося драпетоманією, це нав'язлива бажання рабів тікати від своїх господарів. Drapetomania was proposed as a form of mental disorder amongst slaves in the southern American states in the last century who tried to flee to captivity. Я поспішила перекласти ознаку, що таке драпетоманія. Карен сказала, що драпетоманія – це було колись уживано як психічний розлад в Сполучених Штатів, і цим діагнозом називали рабів, які намагалися втекти від своїх господарів. I'm sure you caught that, Katerina, but I should have said it was slaves who tried to flee captivity, not flee to captivity. I'm sure you caught that. Can you repeat please once again? So it was considered a mental disorder among slaves who tried to flee captivity. They tried to leave captivity and gain freedom. I said they tried to flee to captivity. Yeah. То це прагнення цих рабів до свободи вважалося психіатричним розладом. And on the next slide, so another problem then is the problem of cut-offs. А наступна проблема – це проблема відсічок. So again, using prolonged grief disorder as an example, it highlights that there's no meaningfully discernible cut-off between illness and health. Is the grieving person well on day 365 after their loss and then ill on day 366? It doesn't make sense. Наприклад, ми не можемо позначити певну межу, після якої ось людина була здорова, а потім стала раптом хвора. Наприклад, якщо ми беремо горювання, то що це означає? Що, наприклад, на 365-й день вона була ще здорова, і ось наступний день і вона відразу хвора. То навряд чи це так працює, але в той же самий час в діагностичному класифікаторі ми користуємося такими поняттями. And the next slide there. So another criticism is what Joanna Moncrief refers to as the drug-centered model of action. А наступний голос критики нам запропонував Монкріф у 2009 році, коли привів приклад так званої наркоцентричної моделі. So in medical conditions where there's an illness, she calls this the disease-centered model, where drugs correct some kind of abnormal brain state or body state. І ось вона казала, що ми можемо розглядати, наприклад, модель, яка орієнтована на захворювання і медичну модель. І в цій парадигмі, коли ми бачимо під цим кутом, ми говоримо про те, що різні речовини, ліки, наприклад, вони коригують аномальний стан мозку. And the drugs act directly on some kind of biological disease process, for example, antibiotics for infections or insulin for diabetes. І що ліки діють безпосередньо на хворобливий біологічний процес, наприклад, на діабет чи на антибіотики, які вбивають бактерії. So, you know, one of the arguments people sometimes give for continuing to propose a biological cause for mental distress is that, okay, perhaps the exact nature of biological causes hasn't yet been discovered. Because psychiatric drugs are effective, they must be treating some kind of biological abnormality.
Мгм. І в цій рамках цієї моделі ми кажемо, ну добре, навіть якщо ми не знайшли певних маркерів, все одно ми можемо бачити певне покращення, наприклад, в розладах, які зазначені на стреси, і вони все одно ці ліки продовжують лікувати певні біологічні ненормальності, навіть якщо ми не дуже добре ще до кінця розуміємо їх. And so Joanna Moncrief calls this the drug-centered model, where she's saying, well, actually, drugs create an abnormal brain state. І в противагу цьому Монкріф розробила альтернативну систему, яка називала наркоцентричною. І там вона каже, що власне наркотики і ліки саме створюють аномальний стан мозку. Тут важливо зазначити, що англійською мовою і наркотики, і ліки будуть мають те саме слово, яке називається drugs, але тут ну, така ігра слів, в той же час і ні. And the general effects. Sorry, were you finished, Katerina? So the Yeah, I just mentioned that actually that drugs on English it means like same like it's medicine, and it's something which cause some like drug addiction. I mean like drugs but in on Russian and Ukrainian we use different words for this. Okay. So I just wanted to know here she mentioned drugs like we're talking psychiatric drugs, like antidepressants or antipsychotics. І в цьому контексті скоріше було б важливіше вживати інше слово не наркотики, а саме ліки, саме психіатричні ліки, тобто, наприклад, антидепресанти, антипсихотики. Вони створюють самі по собі аномальний стан мозку. So she points out that the general effects of those abnormal brain states may be experienced as helpful as a result of taking one of these medicines. Вона каже, що ну, зазвичай загальні ефекти лікування цими препаратами сприймаються як корисні, тобто, що вони спрацювали і мали добрі наслідки. So she likens this to, for example, somebody who takes alcohol, and if they normally feel anxious in a social situation, it'll probably help them feel more relaxed. Наприклад, якщо ви відчуваєте тривогу в певній соціальній ситуації, то вони допоможуть ці ліки, ці препарати вам відчути себе трохи краще. But alcohol is never prescribed as a treatment for social anxiety, nor does it make sense to argue that social anxiety occurs because of a lack of alcohol in the brain. Але, наприклад, ось ми можемо казати, що алкоголь допомагає робити те ж саме, так? Якщо ми знаємо випадки, коли людина може трошки випити, її рівень соціальної тривожності знижується, і вона може ставати більш скутою. Але ж ніхто не каже, що людина може страждати на нестачу алкоголю в своєму мозку. Okay, so on the next slide then, just to sort of summarize some of the criticisms of psychiatric diagnoses. So Lucy Johnston says, maybe we should go to another slide. Yes, thank you. Yeah. So she says psychiatric diagnoses are not what they claim to be. They are not based on malfunctions in people's brains and bodies. Щоб трохи підвести висновки під всім тим, що ми казали, ми можемо привести слова Люсі Джонстон, яка каже, що психіатричні діагнози – це не зовсім те, за що вони себе видають. Вони не ґрунтуються на збоях біологічних у мізках і тілах людей. Instead, they are based on social, not medical judgments about disturbing or unacceptable ways of thinking, feeling and behaving. Натомість вони ґрунтуються на соціальних, а не медичних судженнях про тривожні або неприйнятні способи мислення, почуттів і поведінки. People who receive a psychiatric diagnosis may well be very distressed and in need of help, but this is not best understood as a medical problem. Люди, які отримують психіатричний діагноз, цілком можуть відчувати сильний стрес і потребувати допомоги, але це краще розуміти не як медичну проблему. It's the consequence of a complex mixture of social, emotional, and relational difficulties, and this has profound implications at every level: personal, social, institutional, and political.
Це наслідок складної суміші соціальних, емоційних труднощів і труднощів в стосунках. Це має глибокі наслідки на кожному рівні, на особистому, соціальному, інституційному і політичному. And on the next slide there, if you are interested in reading more about some of the kind of problems and criticisms of psychiatric diagnosis, both of these websites are an excellent resource, madinamerica.com and madintheuk.com. This MAD-in movement is in a number of countries, but not Ukraine, sadly. Якщо ви зацікавлені в цій темі, ось ці два сайта, два посилання, вони блискавично описують те, що ми зазначили, і це можна прочитати англійською мовою, на жаль, перекладу українською немає тільки. And this book, A Straight-Talking Introduction to Psychiatric Diagnosis, again, is another source that gives more details on these criticisms. It's not available in a Ukrainian translation, unfortunately. Також можу вам порадити книжку, на жаль, її немає в українському перекладі, але книжка досить важлива. Люсі Джонстон «Психіатричний діагноз». В неї ця книжка теж може вас ознайомити з критикою психіатричних діагнозів. So on the next slide there, then, let's hear from service users. I guess service users often have a range of responses to receiving a psychiatric diagnosis. Зараз давайте подивимося на деякі відгуки людей, які отримують, власне, користуються системою психіатричної допомоги. І, як ми знаємо, зазвичай це дуже велика варіативність цих відгуків. So sometimes it's quite positive. For example, it gave me the comfort of explanation. When I was told I was depressed, it gave me a framework of understanding and a first grip on what was happening. Іноді відгуки після назначення діагнозу у людині досить позитивні, тому що деякі люди можуть казати, що це дало їй комфорт пояснення. Наприклад, якщо вона зрозуміла, що їй сказали, що вона в депресії, це дало їй більше розуміння про те, що з цією людиною відбувається. My label initially brought comfort and validation for my struggles. And the diagnosis of bipolar disorder took a bit of the guilt away that I feel for all the things that have happened and that I've done. І, наприклад, можемо казати, що спочатку це діагноз, ярлик певний приносив комфорт і підтверджував труднощі, з якою стикалася людина, що це знімало з неї трохи провини, наприклад, якщо ми кажемо про біполярний розлад, і додавало більше розуміння, що це не є провина за те, що людина робила під станом цього впливу. And some people have mixed reactions, and I might just go to the next slide because I'm getting a little bit worried about time. So then lots of people have quite negative reactions. For example, my diagnosis of borderline personality disorder makes it sound like it's my fault, it's my personality, I was born wrong. Буває також змішана діагнозами, реакціями, трохи пропустила, щоб це встигнути. Але ось, наприклад, буває так, що людина може реагувати досить пригнічено на діагностику. Ось ми маємо тут цитату слів людини з межовим розладом особистості, що цей діагноз звучить так, ніби це моя провина, це моя взагалі ця моя особистість, це провина, що я народився якимось неправильним. And finally, being diagnosed as schizophrenic was deeply humiliating, taught me to distrust my innermost feelings and thoughts, and encouraged me to surrender my autonomy and self-reliance to others. It pushed me deeper into isolation and separation from the rest of humanity. Або, наприклад, наступний відгук, що діагноз шизофренія був дуже принизливим і навчив мене не довіряти своїм найпотаємнішим почуттям і думкам, і спонукав мене віддати свою автономію та самовпевненість іншим. Це штовхнуло мене ще глибше в ізоляцію та відокремлення від решти людства. So on the next slide, I guess as a result of, the criticisms and some of the negative responses people have to receiving a diagnosis, in 2013, the DSM-5 was published. And in response to that, the British Psychological Society came out with a formal statement.
Угу. У 2013 був виданий DSM-5, і у відповідь на це британське психологічне товариство зробило свою відповідну заяву. And they said it's time for a paradigm shift in relation to psychiatric diagnoses. Time for, can you say it again? A paradigm shift, you know, like a change in the whole way we think about it. І ця асоціація сказала, що зараз настав час для певного усунення парадигми або суву парадигми бачення того, як ми дивимося на медичні психіатричні діагнози. And essentially they said there's need for a paradigm shift in relation to the experiences that these diagnoses refer to toward a conceptual system not based on a disease model. І ця асоціація зробила висновок, що існує певна потреба у зміні парадигми щодо досвіду, який посилається в бік концептуальної системи, але скоріше на моделі певної хвороби. So then on the next slide. So that's essentially where the power threat meaning framework came from. And it's the result of about 5 years of work from a group of contributors, mostly psychologists and service user activists. І так виник підхід з урахуванням загроз влади, над якими працювали більше 5 років, близько 7 клініцистів. So now I'm going to talk about the power threat meaning framework. And just to say, most of the slides from here are copyrighted to Lucy Johnston and Mary Boyle, although I've had to make them a little bit more shorter for reasons of time. Зараз ми про це поговоримо трохи. Багато з цього, що ми будемо приводити наступних слайдів, воно захищено авторським правом і є в труді ось зазначеним нами авторів. Ми тільки трохи скоротили, щоб просто ми вклалися в певний час. Okay, so on the next slide, so the document you're looking at here is the power threat meaning framework. It's referred to as the main document, and this is a large volume which details all of the research that was compiled in putting together the framework. Ось це величезне таке джерело, де багато всього написано, в якому, в принципі, зазначені основні дослідження і принципи підходу, про які ми говоримо. And then on the next slide, the document here, which is the one you saw previously, this is called the overview document. It's a shortened version and it's a bit more focused on practical use. І якщо попередній слайді ви бачили величезне таке джерело досліджень всього, то ця версія більш скорочена, це більш оглядовий документ і більш орієнтований на практичне використання тих засад, про які ми говоримо. And it's been translated into 6 languages, but sadly not Ukrainian yet. І цей документ перекладено на 6 мов, серед яких є іспанська, норвезька і польська, на жаль, немає українською. And on the next slide, I just want to point you to this website. So both of those big documents and a number of other resources relating to the power threat meaning framework are all free to download from this website. Всі ці документи можна завантажити безкоштовно. Ось з цього зазначеного лінку посилання, яке ви бачите на екрані. But if you want to get bound copies of those documents, which I find much easier to use, you can purchase them from amazon.co.uk. Але якщо ви хочете завантажити собі копії, які, мені здається, набагато зручніше завантажити і використовувати, ви також можете їх завантажити з Амазона. So on the next slide there, so Johnston and Boyle are pointing out that we already have non-diagnostic ways of working individually, for example, psychological formulation. Джонсон зазначає, що в нас є багато неофіційних способів роботи з діагнозами, які ми можемо називати психіатричною концептуалізацією.
What we don't have is a framework for describing wider, socially situated, evidence-based patterns in relation to distress and unusual experiences. And can you say it once again, please? What we don't have is a framework for describing wider, socially situated, evidence-based patterns in relation to distress or unusual experiences. Чого у нас немає, так це рамок для опису ширших соціально помовлених, заснованих на фактах моделей, пов'язаних з стражданнями та незвичайними переживаннями чи поведінкою. And this is what power-threatening framework attempts to provide. Це те, що певна парадигма намагається запропонувати. And it's a first step and it needs more work. Це перший крок, і для цього, і для втілення його на практиці потрібно прикладати ще більше зусиль. So on the next slide there, just pointing out that this isn't an official British Psychological Society model, and it's not a replacement for existing models of distress or models of therapy. Важливо зазначити, що підхід, про який ми говоримо, не є офіційною моделлю психологічних британських асоціацій. Це не є заміною існуючих моделей психіатричної діагностики. So it more draws them together in a bigger framework. Скоріше, цей підхід збирає всі ці моделі в одну більшу загальну структуру. It's not something that's intended for professionals only. Anyone can access this. Це не те, що використовується тільки для вживання професіоналами. Будь-хто може ознайомитися з цими документами. And it's not an easy read. The full text has over 20,000 words. The short one is 50,000. And a little bit like this talk, it's quite heavy going. І незважаючи на те, що будь-хто може ознайомитися з цими документами, в той же самий час це документи, з якими не дуже легко знайомитися, він досить об'ємний. Повна версія налічує 2000 слів, коротша версія 5000 слів. It is a set of ideas or a conceptual resource for everyone to draw on. З чим цей підхід являється? Це набір ідей і принципів, певна концептуальна така структура, в якій кожен може знайти собі щось корисне. It is inclusive of, but wider than things like formulation and trauma-informed practice. І ця система включає до себе більш ширші чинники, ніж звичайне формулювання психіатричне і травмоінформативна практика. And it's a first stage and needs more work. І цей підхід на перших стадіях своєї розробки потребує ще багато роботи та перекладу. And on the next slide, Luce, Johnston and Boyle are saying here that the document tries to fulfill the function of diagnoses that we talked about earlier. Джонсон і Бойл зазначають, що цей підхід намагається виконувати функції, які вимагає діагностика, про які ми говорили трохи раніше. So it summarizes the evidence about causal factors in mental distress and troubled or troubling behavior. Наприклад, він намагається узагальнити доказів щодо причинних факторів психічних розладів та проблемної або тривожної поведінки. It shows how we can group similar types of experiences together. Він показує, як ми можемо згрупувати схожі типи досвіду. It suggests ways forward and interventions. Пропонує шляхи розвитку та терапії. Provides a basis for research and a basis for administrative decisions at various levels. Забезпечує базу для дослідження та адміністративних рішень на різних рівнях. And on the next slide, just as importantly, І не менш важливо, recognizing that emotional distress and troubled or troubling behavior are ultimately understandable responses to a person's history and circumstances. Визнання того, що емоційний дистрес і неспокійна чи тривожна поведінка є зрештою зрозумілою реакцією на історії та обставини життя людини. It restores the link between distress and social injustice.
Нам важливо відновити зв'язок між дистресом і соціальною несправедливістю. Increases people's access to power and resources. Цей підхід має на меті збільшення доступу людей до влади та ресурсів. It creates validating narratives which inform and empower people. Цей підхід намагається створити підтверджуючі наративи, які розширюють можливості людей і збільшують їх інформування про те, що з ними відбувається. And it promotes social action. Підтримувати соціальні дії. Okay, so on the next slide then, the core of the power threat meaning framework is that it poses a number of questions. Цей підхід підіймає багато питань. So the first one is, what has happened to you? Or in power threat meaning language, how is power operating in your life? Наприклад, перше питання, що з вами трапилось? А якщо ми задаємо питання у рамках цього підходу, то ми можемо запитати, як влада проявлялася у вашому житті. The second question is, how did it affect you? Or what kinds of threats did this pose? Друге питання, як на вас це вплинуло? Тобто, як загроза давала знати про себе? And on the next slide, the next question it asks is, what sense did you make of this? Or what is the meaning of these experiences to you? Який сенс ви це вкладаєте? Тобто, яке значення набув цей досвід для вас? And it then asks, what did you have to do to survive? Or what kind of threat responses are you using? Наступне запитання, що вам було потрібно робити, щоб вижити? Який тип відповіді на загрозу ви застосували і застосовуєте досі? And on the next slide, then if this is being used in one-to-one clinical peer support or self-help work, this then leads to the questions, what are your strengths or what access to power resources do you have? І далі в індивідуальній клінічній роботі, в групах підтримки або в ресурсах, які налаштовані на допомогу, ми приводимо до наступних запитань. Sorry, do you hear the sound? Mm-hmm. Okay, sorry, I'm just wondering because my neighbors and their dogs, they suddenly appeared beside of my door. Okay. Sorry. And So it's okay. You don't hear this, right? No, Great. Тобто, які ще ми питання задаємо в цій роботі? Які ваші сильні сторони, або, говорячи мовою підходу, який доступ до ресурсів влади у вас є? To integrate all of the above, what is your story? І для інтеграції всього цього ми далі задаємо питання людині, як взагалі виглядає ваша історія? Okay, so on the next slide, Johnson and Boyle point out that this is not a new version of biopsychosocial. We think in terms of power, threat, meaning, and threat responses, but they are all connected. Важливо, далі дослідники зазначають, що це не нова версія біопсихосоціальної. Зручно думати про це в термінах сила, загроза, сенс, реакція, загрозу, але насправді елементи не є незалежними, а розвиваються один з одного. Okay, so on the next slide then, let's take a closer look at what we mean by power, threat, meaning, and threat responses, and those core questions that are posed. Давайте далі розглянемо, що ми детальніше маємо на увазі про те, що коли ми говоримо про владу, загрозу, сенсом, який буває цим подіям людина, і реакція на загрозу. Okay, so first of all, the first question is on the next slide. What has happened to you, or how is power operating in your life? So we need to think about what power is. Перше, що нам важливо задавати, що з нами трапляється, коли влада проявляється у вашому житті. Тобто перше, на що ми замислюємось, що таке влада? So it's the means of obtaining security and advantage,
being able to influence your environment to meet your own needs and interests. Тобто це певна можливість впливати на ваше оточення і можливості для задоволення ваших потреб та інтересів. And on the next slide, so there are several forms of power. So for example, I'll just go through a few of these for time purposes. One type of power is legal power. This may involve coercion, but also rules and sanctions supporting or limiting other aspects of power, offering or restricting choices. Існує дуже багато різних вимірів влади, і ми тут приведемо приклад тільки деяких цих вимірів влади. Наприклад, існує влада юридична, яка може включати в тому числі примус, використовувати певні санкції, що підтримують і обмежують дії людини, пропонуючи або обмежуючи її вибір. So, for example, in Ireland, the marriage referendum in 2015, which allowed same-sex couples to marry and enjoy the legal protections of marriage, was an example of equalising legal power for same-sex couples. Can you repeat please once again? So in Ireland in 2015, there was a marriage referendum that allowed same-sex couples to be able to legally get married. Наприклад, в 2015 році був прийнят референдум і закон про одностатеві шлюби, які дозволили одностатевим парам користуватися всіма тими ж самими правами, що і різностатеві пари. So it gave equal legal power in that way to same-sex couples. Тобто цим рішенням було надані рівні легальні права для людей, незалежно від їхньої статі. Okay, so another type of power is economic and material power, which involves having the means, or generally the money, to obtain valued possessions, services, to control others' access to them, and to pursue valued activities. Наприклад, ще існує економічна та матеріальна влада, яка передбачає наявність засобів для отримання цінних речей і послуг, контролю, доступу до інших до них і здійснення діяльності, яка людина вважає цінною для себе. Okay, and then on the next slide, I'm just going to go through a few of these. Biological or embodied power operates through the possession of socially valued embodied attributes, for example, physical attractiveness, fertility, strength, and so on. Наприклад, біологічна влада може впливати через володіння певними атрибутами, які можуть впливати на певні чинники і певні події в житті людини. Наприклад, це може бути володіння фізичною привабливістю, плодючістю, силою, фізичним здоров'ям та іншим. And coercive power or power by force involves any use of violence, aggression, or threats to frighten and intimidate and ensure compliance. And that might be very relevant for many Ukrainians listening this evening. Наприклад, ще є така влада, яка називається примусова або застосування сили. Вона включає широкий спектр використання насильства і агресії або використання погроз з спричиненням насильства і агресії. Вона може бути пов'язана з тим, щоб використовуватися, щоб залякувати людину, певну групу людей. І хто, як не українці, знайомі зі спробами проявити цю владу. Now, there's also something called ideological power, which involves the control of language, meaning, and perspective. Існує також таке поняття, як влада ідеології, яка включає контроль над мовою, сенсою та певною перспективою в житті людини. And on the next slide, so there is a particular importance based on, there's a particular importance of ideological power because it's the least obvious, but sometimes the most important form of power, and it's part of every other type of power. Існує важливість приділяти увагу ідеологічної владі і розглядати це питання більш прискіпливо, тому що це зазвичай не менш очевидна, але зазвичай не менш визнана форма влади, але вона
є частиною будь-якої іншої форми влади. It's when our thoughts, beliefs, and feelings are ignored, discounted, or disbelieved, and alternate meanings are imposed instead. Це коли наші думки, переконання та почуття можуть ігноруватися, не прийматися до уваги, або інші можуть їм не вірити, а замість них можуть нав'язуватися альтернативні значення, які нам не близькі. So, for example, in the mental health system, it's when problems which are social problems are turned into individual ones and people are diagnosed as bad or mad. Наприклад, в системі психічного здоров'я це часто перетворюється, щоб перетворити соціальні проблеми на індивідуальні та діагностувати, визначити людей, які страждають на певні соціальні проблеми, як індивідуально поганих чи можевільних. Okay, so I'm going to skip over the next slide and we'll just go straight to slide 47 there. So Johnson and Boyle say, you know, the less access you have to conventional forms of power, the more likely you are to adopt socially disturbing or disruptive strategies to survive adversity. І ось ключова ідея Джонсон і Бойл полягає в тому, що чим менше у людини є доступу до звичайних або схвалених форм влади, тим більша ймовірність того, що вона буде приймати соціально небезпечні або руйнівні стратегії для того, щоб пережити труднощі, з якими вона стикається. And obviously, as well as the negative impact of power, power can also act positively in a number of different ways. І ця влада також може впливати не тільки негативно, а також досить позитивно, тобто надавати певний ресурс. So on the next slide there. So let's look at some of the consequences of the negative operation of power. Давайте побачимо, розглянемо деякі наслідки негативного впливу влади. So it's things like unpredictability and lack of control in your life. Людина, яка знаходиться під цим впливом, може відчувати певну непередбачуваність і відсутність контролю над своїм життям. A sense of entrapment, unable to escape damaging environments. Вона може жалітися на те, що вона відчуває певну пастку, нездатність уникати шкідливого середовища. It may be conflicts internally, in relationships, socially. Вона може знаходитися в стані постійного конфлікту, внутрішнього, стосункового, соціального. It could be negative views or stereotypes about you yourself or your social group. Вона може мати певний негативний погляд та стереотипи щодо її соціальної групи. Or repeated exposure to things like violence, aggression, humiliation, criticism. І постійно опинятися в стані, де їй може загрожувати насильство, де вона може терпіти певне приниження, критику в свій бік тощо. Okay, so that was the first question of what's happened to you or how is power operating in your life. So on the next slide, here's the next question that's posed, and it's how did it affect you or what kinds of threats did this pose? Ось це був перший крок, коли ми задаємо людині питання, як влада проявляється в житті людини. І потім ми переходимо до наступного кроку. Ми питаємо, як це на людину вплинуло. So there І could які be... загрози це для неї. Sorry, Katrina. So there could be threats in a number of areas. It could be in relationships. It could be emotional threats, like a threat of feeling overwhelmed. It could be threats socially to your social role or economic and material threats. І існує багато різних загроз. Наприклад, це може бути загроза, яку ми розглядаємо в плоскості стосунків, наприклад, загроза покинутості, ізоляції, відторгнення, емоційна загроза, що людина може відчуватися перевантажена емоціями і втрачати контроль, соціальна загроза, тобто певні наслідки того, що людина може втрачати певні соціальні ролі і статус важливий для неї, економічні і матеріальні загрози, звичайно, також. And there's many other examples of the kind of threats that power can pose, but we just don't have time to go through them all.
Існує набагато більший перелік потенційних загроз, які можуть викликати вплив влади. Просто в нас немає достатньо часу, щоб розглянути всіх них. Okay, so on the next slide then, the third core question posed by the framework is, what sense did you make of it, or what is the meaning of these experiences to you? Наступне питання, яке ми задаємо, який сенс ви в це вкладаєте, або яке значення цього досвіду для вас? So we are, as human beings, kind of sense-making, we like to make sense of things. We need things to be purposeful and meaningful. Ми, люди, влаштовані так, що нам дуже важливо надавати всьому, що з нами трапляється, певну осмисленість і як будувати певний напрямок, щоб була певна цілеспрямованість нашої поведінки. But let's think a little bit more about what we mean by meanings. Давайте замислимось трохи більше, що ми маємо на увазі під сенсом. So on the next slide there, so we can't really understand any aspect of power, threat, or threat responses separately from their meanings, and our personal meanings are shaped by a number of factors. Ми не можемо зрозуміти жоден аспект влади, загрози або реагування на загрози окремо від контексту. Наші персональні сенси оформлені за рахунок деяких чинників. So, for example, social discourses, in other words, common understandings about what it means to be, for example, mentally ill, or a good mother, or a refugee, or a happy family, and so on. Наприклад, певних соціальних дискурсів, наприклад, загального розуміння того, що означає бути психічно хворим, хорошою матір'ю, щасливою сім'єю, що означає бути біженцем і так далі. And ideological meanings, like deeply embedded assumptions about the world that serve certain interests. For example, patriarchy or neoliberalism are examples, or biomedical theories about mental illness is another example. Наступний чинник, який впливає, це ідеологічні значення, наприклад, глибоко вкорінені припущення про світ, які служать певним інтересам. Наприклад, система ідеологічних значень патріархату, або неолібералізму, або медичної теорії про психічні захворювання тощо. So, for example, women who have been raped commonly experience shame, guilt, and self-blame. Наприклад, ми добре знаємо, що жінки, яких гвалтували, дуже часто переживали і переживають досить сором, провину та самозвинувачення. This can only be understood in terms of wider social messages about women's and men's sexuality and sexual expression, and who is responsible for its expression. Це може зрозуміти тільки, якщо ми будемо розбиратися в широкій системі того, як в суспільстві розглядається і в культурі розглядається питання сексуальності і відповідальності за сексуальність, і як ця відповідальність розподіляється в залежності від статі, до якої належить людина. Like a parallel example for men might be high suicide rates among blue-collar, middle-aged men who've been made redundant, who've lost their jobs. Наприклад, ми знаємо, що є трохи більший показник ризику для суїцида для чоловіків певного віку, які старші за середній вік, у випадку, коли вони знаходяться під ризиком або втрачають свою роботу. So we might link this to messages about men's socialization into not expressing feelings and not asking for help. І це теж може бути пов'язане з певними наслідками гендерної чоловічої соціалізації, певною забороною на висловлення почуттів і на певну заборону прояву своєї вразливості і прохання про допомогу. As well as the human impact of economic policies. І також вплив людей на певну економічну політику.
Okay, so next slide, please. So the next core question that's posed by the framework is, what did you have to do to survive, or what kinds of threat responses are you using? Що ще важливо нам задавати в рамках цього підходу? Що вам потрібно було робити, щоб вижити? Тобто, які типи реагування на загрози ви використовуєте? So we've all evolved to be able to respond to threats by reducing or avoiding them, adapting to or surviving them, and trying to keep safe. Ми всі еволюціонували так, щоб бути в змозі реагувати на загрози, зменшуючи або уникаючи їх, пристосовуючись до них або переживаючи їх і намагаючись зберегти свою власну безпеку. These threat responses are biologically based, but are also influenced by our past experiences, by cultural norms, and by what we can actually do in given circumstances. Ці реакції на загрози, звичайно, є біологічно заснованими, але на них також має величезний вплив наш минулий досвід, культурні норми та те, що ми можемо робити за будь-яких обставин. And they're on a spectrum from automatic or more biologically based to more personally and culturally shaped. Є величезний спектр діапазону від цих реакцій, які є автоматичними, більше схильними до біологічних, або обумовлених особистим досвідом і культурним контекстом. So on the next slide, here are some examples of threat responses. So things like fight, flight, appease, giving up, being hypervigilant, having flashbacks, and so on. Ось на цьому слайді ви можете бачити певний перелік деяких способів реакції на загрозу. Наприклад, знайома нам вже історія стресу, реакція бій, біжи, замри, вивчена безпорадність, гіперзбудження, флешбеки, фобічні відповіді. Все це, що ми перерахували, це може вважатися певними реакціями на загрозу, яка є в житті людини. So these are more traditionally called symptoms. Або найбільш традиційною мовою це називається симптомами. And on the next slide, some of these things are seen as normal or even desirable depending on culture. So things like overwork or perfectionism may be seen as desirable. Did the slide move on there? І в залежності від культури, деякі з цих прикладів іноді можуть вважатися бажаними. Наприклад, якщо ми будемо говорити про трудоголізм або перфекціонізм, з точки зору, як є насправді реакцію на загрозу, але в культурному контексті цим реакціям, цим симптомам може надаватися позитивна характеристика. And these threat responses are there for a reason. And it makes more sense to group them by function. І у всіх цих реакцій є своя причина. І, на нашу думку, більше сенсу є в тому, щоб категоризувати їх за функцією, яку вони виконують. So on the next slide then, and on slide 55 now, so we can group some kind of threat responses by common functions. For example, regulating overwhelming feelings. So there might be a number of things that you can see listed there that might serve the purpose of trying to regulate overwhelming feelings. І ось, наприклад, як ми пропонуємо їх категоризувати? Наприклад, ми можемо сказати, що деякі реакції та симптоми, вони характеризуються за функцією регулювання переповнюючих почуттів, наприклад, дисоціація, наприклад, самоушкодження. Все це людина може використати, щоб просто якось впорати з цими почуттями, які її вже переповнюють, і з якими вона не може впоратися. And each threat response may also serve different functions or multiple functions for each individual. І одні ті самі симптоми або реакції на загрозу можуть використовуватися у людини для різних функцій або використовуватися одночасно в різних функціях. So on the next slide then, one of the core purposes of the power threat meaning framework is to restore the link between threats and threat responses.
І головна мета нашого підходу в тому, щоб відновити зв'язок між загрозою та реагуванням на ці загрози при поясненні діагностики та симптомів. Because Johnson and Boyle say psychiatric practice obscures the link between threats and threat responses by imposing a diagnosis and saying it's an illness. І Джонсон і Бойл кажуть, що психіатрична практика зазвичай приховує ці зв'язки і розмиває ці зв'язки між загрозами та відповіді на них, нав'язуючи скоріше діагноз, а потім лікуючи цю хворобу. And obviously this kind of seems commonsensical. We all know that people who live in poverty are more likely to feel miserable and desperate. We could call that depression. And we also now know that people who experience abuse and trauma are more likely to hear voices, which we may decide to call psychosis or schizophrenia. І ми, в принципі, це все це не є якась разюча новина для нас. Це більш-менш вкладається в поняття здорового глузду. Ми знаємо, що люди, які живуть у бідності, зачастую частіше відчувають себе нещасними, відчайдушними, пригніченими, і те, що ми можемо назвати депресивними. І тепер ми вже усвідомлюємо, що жорстоке поводження та травматичний досвід підвищення і ймовірність того, що людина може почати чути голоси, і те, що ми називаємо психозом, і що потім буде мати діагноз шизофренія. But there's a number of things that conceal these links. Але існує цілий ряд факторів, які працюють так, щоб приховати ці зв'язки. Okay, and on the next slide there, I guess some of the things that can obscure those links are things like that the threat or the operation of power may be less obvious because it's subtle or cumulative over time. It can be, can you say it once again, please? Yeah, the threat is less obvious because it's subtle or it accumulates slowly over time. І чому це так може відбуватися? Тому що ця загроза може відбуватися постійно, і вона може іноді буде приховуватися, і вона може мати кумулятивний ефект. Or the threat is often distant in time. It's happened a long time ago. І іноді буває так, що загроза, вона має певне віддалення в часі, вона відбувалася багато часу тому. Or it could be that the threats are so numerous and the responses so many and varied that the connections between them are confused and obscured. І може бути, що загроз було досить багато, і відповіді на них досить настільки різноманітні, що дуже важко встановити ці зв'язки. Okay, and on the next slide there, mental health professionals are trained to obscure the link by giving and using diagnoses which impose a powerful expert narrative of individual deficit and illness. Фахівці з питань психічного здоров'я навчені приховувати зв'язок, ставлячи та використовуючи діагнози, які нав'язують потужну експертну розповідь про індивідуальний дефіцит людини та її хворобу. And there are many vested interests in continuing this. І набагато менше інтересу для того, щоб досліджувати, що відбувається, і бути свідком цього досвіду в житті людини. Okay, so on the next slide then, I guess as well as the core questions that the framework asks, its other main contribution is in what's called the general patterns. Загальні закономірності у підході за значенням загроз влади. So in other words, what kind of patterns do we find if we put together all of the evidence about influences and causal factors in mental distress? Тобто, говорячи, узагальнюючи, які закономірності ми знайдемо, якщо об'єднаємо всі ці свідчення про вплив влади, загрози, значення та відповідних реакцій на загрозу, якщо ми будемо говорити про психічне здоров'я. Okay, and I'm racing ahead now for time reasons, so on to the next slide. Вибачте, я ще трохи скорочую, тому що у нас не вистачає часу. So on slide 60 there,
So these are patterns of embodied, meaning-based threat responses to the negative operation of power. Ось, наприклад, деяких втілених, заснованих на сенсі загрозливих реакцій на негативну дію влади. They are described with verbs, not nouns. They are things people do, not things that they have. Наприклад, загальні шаблони виписуються як дієслова, а не іменники. Речі, яких людей немає, щоб відобразити той факт, що вони представляють активні спроби вижити. And this is to reflect the fact that they represent active attempts to survive the negative operation of power. Це те, що я вже перекладала, тут я повторю, що люди насправді представляють активні спроби вижити під час негативної дії влади. Okay, so on the next slide there are 7 provisionally outlined evidence-based patterns that cut across diagnostic categories, specialties, any consideration of normal or abnormal. Ми окреслили 7 заснованих на доказах загальних закономірностей, які перетинаються між собою. And on the next slide there, so these are the 7 evidence-based general patterns. And це 7 загальних паттернів. So, and you can see that they're phrased as active, something active that a person does. Це перефразовано як щось активне, що людина насправді діє. Okay, and then more recently, on the next slide, a number of additional patterns have been added. І далі по мірі розвитку цієї моделі додавалися ще наступні паттерни. So it's things like identifying or being identified as a person with intellectual disability, for example. Наприклад, ідентифікація себе як особи з інтелектуальною недостатністю. And Johnson and Boyle point out that these patterns are constantly being refined and added to. They'll always be in a state of evolution. І Джонсон і Бойл зазначають, що ці паттерни постійно обновлюються і вони будуть постійно еволюціонувати. But they do say it's the necessary basis for a wholesale move beyond the current diagnostic paradigm. Але це все дуже важливо мати на увазі, коли ми будемо говорити про певну суму або перегляд діагностичної парадигми у психіатрії. Okay, so on the next slide, I'm just going to highlight to you that in the main document, in particular in chapter 8, there are suggestions for how the framework could influence things like public health policy, commissioning, etc. Can you say the page name once again, please? So it's in the main document in chapter 8. Наприклад, мені теж хочеться підкреслити, що, наприклад, у главі 8 автори розглядають ще такі дуже важливі складники, які впливають на питання, які ми розглядаємо. Ви можете побачити їх на екрані. And I'm going to skip over the next 2 slides and go to slide 67, please, Amanda. Thank you. So just to sort of try and kind of pull this together a little bit, there's lots and lots of material, as I mentioned, at the website. And there's also a number of examples of how services and groups have tried to implement the framework in their context. І ми закликаємо вас прийти на цей сайт, і там буде багато корисної інформації, не тільки теоретичної, а також інформації, як на практиці спеціалісти в сфері психічного здоров'я намагаються застосувати цей підхід і ці принципи. And then on the next slide, there is, although some of these documents are quite lengthy and the ideas are complicated, there is something called the guided discussion, which is Appendix 1 that's in the overview document. Також важливо ознайомитися з додатком номер 1 в цьому огляді.
And this is essentially a sort of a 10-page summary of the whole set of ideas in the framework. В принципі, це такий підсумок всього цього, що описано, викладено на 10 сторінках. And might be a good place to start. І це може бути хорошим місцем для того, щоб почати вивчати цей підхід. And I would suggest if you're interested in this, it's something that you could have a go at filling out yourself about your own life. Я заохочу вас самостійно з цим ознайомитися. And on the next page there, this is a sort of a template that allows you to reflect yourself or with somebody you might be working with on some of these core questions, things that made things better or worse, threat responses, and so on. So it's a template for sort of thinking about the whole framework in relation to your life or somebody you're working with. І ось, наприклад, вам тут пропонується певний шаблон, який ви можете використовувати в роботі, де якраз можна зазначати всі ці питання і формулювати в одну єдину концептуалізацію. And then finally, I guess just to say on that British Psychological Society website, there's lots of slides and training videos and so on. But on the next slide here, Amanda, I just came across on an Irish charity, Aware, there is a webinar there. It's a 1-hour conversation between Lucy Johnston and the clinical director of Aware. Наприклад, на сайті ірландської організації Aware ви можете ознайомитися з вебінаром, де якраз Люсі Джонсон, одна із засновниць цього підходу, говорить з клінічним директором цієї організації. And it's very accessible introduction to the power threat meaning framework, but it's only in an English translation. Це дуже така зрозуміла історія, дуже зрозуміла вступ до цього підходу. Він досить легкий для сприйняття, але, на жаль, він тільки на англійській мові. Але ви можете, хто володіє англійською, можете з цим ознайомитися. So that's it with 2 minutes to go. Thank you so much for your time. I'm hoping that we might have an opportunity to answer any questions that are there. У нас залишається 2 хвилинки. Дуже дякуємо вам всім за увагу. На жаль, у нас немає можливості відповісти на питання, які у вас могли виникнути. Ми обирали між тим, щоб дати вам більше інформації чи відповісти на питання. Ми скоріше обрали бажання поділитися з вами корисною інформацією. Можливо, у когось є коротеньке якесь питання. So it looks like there might be one question there. It's just like, thank you, really interesting and eye-opening comment. I like. Yeah. I'm just afraid that we would have not enough time in 1 minute because 1 minute is only for translation. Yeah. Okay. Yeah. People asking how to connect with you. Yeah, I mean, if people have questions, or I'm very happy to answer them. Katerina, I guess I'm not sure. Amanda, can people email into the service or contact Katerina? You might give us a steer on that. Yep. People can send an email to the communications email. I'll just put it in the chat. Lovely. У вас зараз в чаті буде імейл службі комунікації Святого Патрика, і ось ви можете написати на цей імейл для того, щоб зв'язатися з Карен. Thanks very much for your help, Katerina. Дуже дякую за допомогу. Дуже дякую за організацію цього. Окей. Okay. You happy for me to share the last slide? Yes. Thanks, Amanda. Thanks for all your support. Thanks, everyone.
Дякую, що ви були з нами. Приєднуйтесь до наших наступних вебінарів.